Як дуже приємно і радо вас бачити сьогодні. Тож дозвольте поздоровити вас зі святом вареника. Запрошуємо! Thank you.
вареники, популярна страва. А в мене теж є глас. Я придумала для цієї нашої ти знаєш, кума яке? Щоб купатися, як вареник у смертові. А потім за нами все і народ. А в народі, кажуть, популярна страва, вареник, так? Ой, ну що ж нам робити? А ну подумай, кума, що? Гулять, вареник. Гулять вареники, ставай, будемо гулять вареники. А в народі кажуть, вареники, вареники, це Боже валеники. Не кожен їх варе, а кожен їх хвале. Шановні гості, місили, ліпили, а потім хіп і в бокріп. І що це? Хто відгадає, того будемо частувати. Правильно, дівчата, несіть вареники! Їжте вареники бульбяні, щоб ваші щічки були рум'яні. Їжте вареники з гречки, не буде між вами суперечки. Їжте вареники з вишень, будете багаті. Їжте вареники з грибами, будете багаті кумами. Їжте вареники з сиром, з добром вас і миром. Thank you.
пісню «А мій милий Вареників хоче». Вареники, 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 в
ми ті вареники картопелькою напхали, чи петричком, перчиком потрусили, там його немало. Черепяну макітерку ми їх положили, олійкою з цибулькою добре помастили. Їжте, їжте, гості любі, рахувати не станем. А у нас Іваночків є своя дієта, і вони не їдять вареників. Пісня «Дієта» Іваночки. Шановні гості нашого сьогоднішнього свята, зі святом вас, Варенико, знову вас вітаємо. І дозвольте, любі наші, піснями вас вітати. Ансамбль «Дівчата», а ти до мене не ходи. Ты меня не гони, не гони.
Пісня кохання, з вечора до рання. Пісня «А любов проказниця» нові наші виконавці. Знайомтеся.
Виконує солістка нашого будинку культури Світа басиста пісню «Лелеченьки». Чудесно, і заспіваю, що бажаю.
тепер для вас наші самі-самі юні артисти виконають українську польку. Для вас наша юна учасниця, басистка Лариса, виконає пісню для бабусі, бабусина вишиванка.
І знову для вас ансамбль «Дівчата» виконає пісню «Квіточки». Виконає пісню «Як калина розцвіте». Thank you.
Виїжджають на ярмарок. Запрошуємо їх. Я буду жить для тебя, виконує Русіна Аня, директор нашого будинку культури. Зустрічайте.
підтримали дівчата. Дівчата, дівчата! А ну тут у нас Василій є. А ну давайте про Василика заспіваємо пісню про Василя.